А 24 лютого починається масляний тиждень. Масляний тиждень є підготовчим етапом до Великого посту та присвячений примиренню з ближніми. Символізує проводи зими та зустріч із весною. Своїм корінням масляна сягає часів язичництва та черпає звідти чимало цікавих традицій та веселих народних ритуалів. Наприклад, незмінний атрибут масляної рум'яні – гарячі круглі млинці, які символізують собою сонце, таке ж рум'яне та жарке. Кожен день масляного тижня має свою назву і ритуали. У перший день масляної споруджується опудало зими і ставиться на головній площі. Господині починають пекти млинці, першим з яких пригощають бідну й убогу людину. У вівторок люди також ходять в гості на млинці, гуляють на ярмарках, катаються на санях. Крім того, це день огляди наречених і сватання з тим, щоб після Великого посту зіграти весілля, проявити любов і повагу. На четвертий день починається широка масляна, коли не можна працювати, але можна гуляти і святкувати. І все супроводжується частуваннями з млинцями і варениками, сметаною і маслом. День візиту у відповідь тещі і родичів до своїх зятів на млинці – п'ятниця. Завдання зятя цього дня – показати свою прихильність і повагу до тещі. У суботу невістки традиційно кличуть до себе в гості сестер чоловіка, пригощають їх млинцями і дарують подарунки. В останній день масляної прощаються із зимою і спалюють опудало. Після вечірнього церковного богослужіння люди просять один у одного прощення за заподіяні неприємності і можливі образи.